На Поліссі в розпалі боротьба із сапожтинокопачами. Поліцейські із райвідділків, спецполіція, Нацгвардія, оперативний штаб. Чималі сили залучені до боротьби із нелегалами. Але промисел і далі триває. Чому його важко зупинити, розкажуть мої колеги. Це поліцейські машини на Поліссі. Це зовсім не наслідки ДТП. Так закінчилася чергова спроба спецполіції з оперштабу зупинити нелегальне видобування бурштину в селі Черемель Дубровицького району. У старателів правоохоронці вилучили дві мотопомпи. Група невідомих осіб в балаклавах напали на працівників роти спецпризначення, пошкодила два службових автомобілі, перевернули їх. Десятьом бійцям спецполіції довелося тікати пішки, відбиваючись при цьому від сотні старателів. Врешті троє в лікарні. Загальний стан їхній відносно задовільний. У них є легкі тілесні ушкодження. В одного з постраждалих це забій правої передпліччя, в одного це забій стегнової кістки. Цього разу свої помпи старателі в буквальному сенсі відбили. А це вже інше родовище в селі Соломир. До кордону з Білоруссю кілька кілометрів. Прикордонна смуга, де колись забороняли навіть ходити без документів. Тепер господар тут не закон, а бурштин. Копачі вважають ворогами і поліцейських, і журналістів. Зачем? Ну, знімаєш на відеокамеру. На п'ятий знімаєш. На п'ятий знімаєш. Далі короткої бійки. Погроз справа не пішла. Нашій знімальній групі вдалося поїхати. Але ми повернулися. І вже з Нацгвардією. Прямо біля дороги працює мотопомпа. Відвести її групі з восьми поліцейських не під силу. Єдине, що можна зробити, це на кілька годин зупинити роботу. Заплатили кожну долару. А ви собі вийдете. Свідками такої розмови у кабінеті голови сільради в Дібрівську. За 40 кілометрів від Соломира ми стали зовсім випадково. Говорять, звичайно ж, про бурштин. При появі нашої знімальної групи замовкають. Зрозуміло одне – на землях, де сирець здобувають місцеві, вирішили працювати чужаки. Дібрівці їх вигнали. Звичайна ситуація. Оперштаб зупинити нелегальне видобування не в змозі, розповідає голова сільради. Поліція розгине, вони назад підуть. Ну. Я так думаю, що ну, поставлять палатки, ну, це не виход. Виход із положення – це прийняти той закон. Ті, що не треба, закони приймають, а от видобуток. Прийняли б люди, поремонтували б дорогу. Заплатили б державу гроші. Та поки що на видобуванні сонячного каменю держава не заробляє. Бурштиновий капітал осідає в приватних кишенях. Хтось витрачає його на дорогі машини, будинки, хтось на лікування, іноді на загальні потреби, машини для швидкої та рятувальників. Місцеві воюють з поліцією і журналістами. І якщо раніше прагнули легалізації, то тепер просять взагалі їх не чіпати. Олена Легейда, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер. Рівненська область.